Більше ніж 2000 дорожньо-транспортних пригод зареєстрували поліцейські торік на дорогах Кіровоградщини. У середньому по 6 щодоби. Кількість аварій порівняно з 2019 роком виросла на 13%, поінформували в обласному управлінні Національної поліції. У третини з усіх ДТП через необачність шоферів постраждали пішоходи. Майже 800 травмувалися, ще 79 осіб померли. Більше 200 винуватців ДТП кермували автівками на підпитку. Основними причинами автопригод, які були скоєні протягом звітнього періоду, є перевищення безпечної швидкості руху – 577 випадків, це є 26%. Порушення правил маневрування – 415 випадків, 19% від усіх ДТП. А також недодержання дистанції – 306 випадків, 14%. Порушення правил проїзду перехрест – 245 випадків, 11%.